Соціальне замовлення хочуть запровадити в обласному центрі. Така послуга буде допомагати дітям із ВІЛ-позитивним статусом адаптуватися у суспільстві. Догляд, підтримку і соціальний супровід дорослих фінансує глобальний фонд для боротьби зі СНІДом. На дитячий напрямок ця організація кошти не виділяє. В Кропивницькому опікуватися дітьми з ВІЛ-позитивним статусом узялися представники обласного відділення «Всеукраїнська мережа людей, які живуть із ВІЛ-СНІД», працюючих на волонтерських засадах. У своєму офісі виділити кімнату і проводять заняття для дітей. Активісти кажуть, через відсутність коштів надати якісну допомогу і залучити усіх необхідних спеціалістів не можуть, тому просять допомоги в місцевої влади. Сьогодні офіційно на Кіровоградщині проживає 119 ВІЛ-інфікованих дітей. Щоб допомогти їм та батькам, обласна влада обіцяє виділити кошти, але будуть розглядати це питання вже наступного року. Дітям необхідно правильно пояснити, як з цим жити, як далі з цим контактувати. І не тільки дітям, а й батькам в першу чергу. Бо від цього залежить, наскільки діти будуть приймати терапію, наскільки батьки будуть розуміти, що це важливо, наскільки вони будуть робити це вчасно і з тим інтервалом, яким треба. Тобто від цього соціального супроводу залежить здоров'я дітей і подальше їхнє життя. Такий проєкт, як проєкт соціального супроводу цієї проблеми, повинен існувати, і я закликаю готувати цей проєкт, оскільки починається новий фінансовий рік, і кошти повинні бути замовлені, і супровід повинен бути здійснений. Бюджетний рік розпочинається з 1 січня 2018 року. На грудневій сесії буде він затверджуватись. Кошти будуть розподілятись по мірі надходження таких проєктів.